огромное. Ой, нужно попасть сейчас. Станок, все мы до него должен на 1-7, 17-7. А пойду на скруте. Я им вторую годину. А там-то есть, там-то все равно, то Форт Вернер. А здесь ту Форт Литник. Можно навіть ту. Там далее. Так. Зараз будемо випатрувати, випадшивати. Будем высматривать этот форт. Пока его не вижу. Вилля Августовка. Что там? Надеюсь, не зачни падать. Зачни падать, то будет по нашей вытечке. Там пенькный видок. Добре, мушу лончить. З роком я в подводі. Кунковці. Куньковце. Куньковце. Видишь? Не заложил. Ясно, форт и что близко. Сейчас дойдем и до Тантера. И вонтим. А может форт стес. Форт Линтовня. Ясно здесь. Форт Линтовня. Форт. Вилля. А Щасовка, форт 8. А, Дунковички то там. Добре, до Дунковичек то мы не заміряли. Коли все мисли. Навіть. Там цікаво. Ну вот, мне застало ніби 3 минуты 210 метров до того форта. Тихо, дивный. Так ведь? Чи я пришел до них? Угу. Я пришел до ногах. Вот так вот и есть. Без керунка всказа есть. Неуда. Не. Добре.
Але мушили, що там форт. Форт. Верза Пшемиська, форт 8А. Ощуцовка. Остатнє оглядання, да. Остатнє оглядання. Халяра, я не могу знать. Пескам забава. Пескам забава. Две минуты. Две минуты. Вот две минуты. Як-то я так пригопила. Там трохи добре, золотими хоч 110 метрів. Там бенді видать. Найважніше же, як мені вказує, мусить там холерний їхати. Так, як їде. Метров, то есть на самой границе Пшемисля. И одна минута. Ну, Твердза. Форт Вилля Ащи. Цувка, я мислю, що там буде проблем з трофеєм, бо як Вилля, може там воно є заєнта кимсь, мають господа живіш, не вийдеш. Так. Єстеш на місцю. Ну і? Ну і що? І де він? И где там форт? Угу. Брунер недалеко. Форт не помню. Винковички. Может, а, там он. Юшлен. Добро. Волонцями. Волонцями навигатор. Навигатор мне уж не подсобен. Пішов форт, показується, є проблем до нього досі. Нема ясно визначеної дороги. А я все знов десь вилазить якесь. Болото. Дайте остановитися. Не дрібно. Поплачу. Недалеко. А вот что это за холера, ну? Лучше бы в душ полюсь.
Все годы зашли. Невеликий, но мам. Надо не туда. Да не туда. Вот сухо. Зараз ты выйдешь. И пузи. За тега дубкою схопив він дороги. Так. Мы подходим к форту Вилля, Вилла, форт Осима, Асчицувка. Видите, что это есть за Асчицувка? Видите, деликатно молится. Это мой наступный форт, который я отвезу. Ну, добре. Бендемо. І так, форт Осима Асчицувка. Назва гісторична Лісничувка Лінтовня. Ого, там Лінтовня. 1891-93. Мінзипольовий форт піхоти оборони близької около 1897 року. Поставлений поблизу проєктованого шанця номер 5 з року 1854. Об'єкт подобний до фортів Вилоп'янтия, Лісничівка, Граховці і Рибциков. Причина народів форту того типу була на істоті така сама, як потім форт. Тобто пацерних кризис фортифікації виволане виналізенням нових родзаїв потісків. Отзеланням і новим експлуатуєнцем злока по вбіцю всі структури земні поціски м'яли значно більше моц, ніж чим це загрожало, то заровно конструкції до тих часових фортів активістів, так само ідеї зашвидкування вільної функції оборонних поєдинчих дужих ділах оборонних. Комісія під приводністом генерала Юрія Бюнгера, вженимся в діло генерала Юліана Рушковського, обрадуємося в червці 1889 року, звернуло увагу заровно на певну охорону артилерії, фортичної і так далі. Ну, в общем, ту історія і так. Лічний для того форт, тен, то об'єкт дуже сильний, знищений, да, новочесний, так далі. Лічні сліди трафлень чинської артилерії вказує на бомбардування форту під час його обліку. Женя рядом 1915 року. Форт подлегал разбиркам в окрестями с военным, где здесь становится мало чительный, сильно зарасненты реликты земные. Вот власти. Реликт земный. В рамках проекта господа и так далее.